Дорогі машинобудівники, наші рідні, близькі, друзі, дорогі ветерани праці, шановні буковинці, вітаю всіх світлим святом Воскресіння Христового. В ці світлі дні ми всі просимо одного – перемоги у війні з Росією. А машзаводівці окремо просять, щоб наш завод запрацював, щоб ми повернулись на робочі місця. Зараз Україна переживає дуже важкі часи, але ми віримо, що Господь не залишить нашу країну, не залишить нас наодинці зі злом, яке прийшло на нашу землю. Хочу побажати всім міцного здоров'я, щастя, матеріального благополуччя, душевного благополуччя, Божої благодаті. Нехай Господь благословить наших захисників, які на передньому краї війни. І нехай Господь прийме душі тих, хто нас покинув. А їхні рідні нехай знайдуть в собі сили пережити це горе. Святом, дорогі буковинці, святом машзавод. Христос воскрес! Воістину воскрес!